Сьогодні в Привіллі, що на Луганщині, в п'ятиповерхівці на вулиці Котовського вибухнув газ. За словами речниці поліції Луганщини Тетяни Погукай, чоловік лагодив газову піч, вона вибухнула. Через вибух зруйнована стіна між сусідніми квартирами. 39-річний чоловік госпіталізований до лікарні з опіками обличчя та рук. Інші жителі будинку не травмовані, з будинку їх не евакуйовували.